Проблеми водопостачання та комунального транспорту, якість доріг та відсутність місць для дозвілля найбільше турбують жителів Костянтинівки на Донеччині. Про це вони розповіли Борису Колеснікову. Кандидат у депутати впевнений, забезпечити водою, відремонтувати дорогу та відкрити кінотеатр можна в короткий термін. Та для більш сталого розвитку регіону слід відновити промисловість. Це дозволить наповнити місцеві бюджети, створити нові робочі місця та розвивати соціальну сферу. Стекольное направление, безусловно, для Константиновки очень важно. Очень важно пищевое, промышленное, сельское хозяйство. А за счет полученных доходов уже создастся настоящая атмосфера для развития спортивного, развития культурного. Действительно, город имеет будущее, и город будет выглядеть очень достойно нашими общими усилиями. Нарощувати темпи виробництва та відроджувати промисловість в країні закликає Євген Мураєв. Політик провів робочу зустріч з працівниками Новокраматорського машинобудівного заводу та відвідав робочі цеха підприємства. На думку кандидата, підняти на ноги підприємства без державної допомоги наразі неможливо. Только с помощью новой индустриализации можно действительно сделать шаг вперед. Украина аграрной быть не может. Она способна прокормить всего лишь 15 миллионов своих граждан. Большая добавочная стоимость не бывает в сырьевых странах. Она бывает в странах с высоким технологичным производством. И к этому мы идем, к этому готовы, и у нас есть план. Надо вернуть там, где мы были хорошо. В первую очередь это ракетостроение, это самолетостроение. Надо возвращаться и лоббировать государственную поддержку для судостроения, надо возвращать перемещение грузов по рекам, да, не баржами арбузы возить, а все-таки возить товары и развивать транзитный потенциал нашей страны. Пришвидшити вступ України до ЄС і НАТО. Партія «Європейська солідарність» Петра Порошенко презентувала Євроатлантичну хартію. План дій і зобов'язання для всіх українських політичних сил. Лідер «Європейської солідарності» переконаний, мир в Україні і добробут громадян можна забезпечити лише спільними зусиллями політиків. Тому закликав усіх небайдужих долучитися до підписання хартії. Там чіткі зобов'язання, які вже нікому не дозволять вільнути хвостом в разі зміни політичної кон'юнктури. Росія розуміє, що вступ України до цих двох союзів – це 100% гарантія миру, безпеки українців і незалежності всій країні. І ми також це розуміємо. Професійна команда та якісна співпраця – запорука успіху, в тому числі і в політиці, переконаний Ігор Смишко. Напередодні кандидат в нардепи відвідав допрем'єрний показ документального фільму «Гідра» про одну із найбільш успішних операцій в історії СБУ з викриття транснаціонального наркоготелю. В операції взяли участь 11 світових спецслужб. Серед учасників з українського боку і генерал-лейтенант Володимир Тимошенко. Він у першій десятці партії «Сила і честь». Справа зараз – повернути критичну масу професійних позапартійних політиків назад у владу, щоб відновити керованість держави. А нам є чим пишатись. І ви побачите, що є професіонали, які здатні забезпечити внутрішню і зовнішню безпеку нашої держави. Не вигадувати колесо, а діяти за чітким існуючим планом. Олександр Вілкул каже, опозиційний блок має програму та спеціалістів, які допоможуть вивести економіку країни з кризи. Політик зустрівся з металургами Нікопольського феросплавного заводу. Наголошує, розвиток металургійної та гірничо-видобувної галузей серед пріоритетів. Адже це нові робочі місця та гідні заробітні плати для працівників. Наш пакет законів по новій індустріалізації практично учитує всі аспекти. Налоговая реформа. Это вывод экономики из тени. У нас половина экономики в тени. Это снижение налогов для того, чтобы было выгоднее платить налоги, чем находиться предприятием в тени. Экономика не ради экономики. Экономика ради того, чтобы были достойные рабочие места с высокой заработной платой. Ольга Петренко, Олександр Громов, телеканал «Донбас».